Флешмоб, картина та величезний торт. Із днем народження 34-ку привітали тисячі українців. На площі Героїв Майдану танцювали, а на набережній малювали. Як все було, дивіться у матеріалі наших журналістів. Різнокольоровий реквізит та гарний настрій. До флешмобу готуються 200 маленьких дніпрян. На день народження 34-ки вони підготували свій подарунок. Півгодини на підготовку та останні настанови. У центрі міста з трьох кольорів молодь виклала логотип телеканалу. После таких мероприятий, когда глобальные мероприятия, когда много людей, это всегда позитивно. У людей есть возможность пообщаться с друг другом, не в телефонах, а пообщаться, получить какую-то картинку, которую мы будем наблюдать. Поэтому я уже с нетерпением хочу увидеть повтор этого. Все было классно, круто. Поздравляю 34-й с днем рождения. Желаю вам процветания, всего самого лучшего, побольше зрителей. А на фестивальному причалі для 34-ки малювали. Картину на згадку про ювілей створювали впродовж дня. Лишити свій слід на полотні міг кожен. Ескіз, городський пейзаж, силует нашого міста і на фоні, так сказати, городського мотива 34. Тобто ваше, ваш логотип. Техніка, в якій ми будемо працювати, вона саме така легка, будемо говорити, доступна, це в техніці пунктуалізму. Тобто будемо працювати такими мазочками. Цього дня 34-ка не лише отримувала, а й дарувала подарунки. Для городян іменинниця підготувала солодкий сюрприз. Торт вагою 40 кілограмів розрізали біля мерії. Очень красивый, обалденный, украшен, очень красиво. И аппетитный, вы знаете, его как заносили, то сразу стояли зря, не зря. Видите, что очень спасибо большое за праздник. С днем рождения! С днем рождения! Юлія Звягінцева, Євгенія Москалець, Олександр Довгань. Деталі.